Кожен день тижня перед Великоднем – сторінка зі Святого Письма. Страсний тиждень – це спогади про останні дні земного життя Ісуса Христа. Четвертий день Страсної Седмиці – Великий Четвер або по-народному Чистий Четвер. Це зовсім не то таке народне розуміння, що в цей день треба займатися уборкою або покупатися там. Господь печеться о наших душах. І якщо вже його називати чистим, то виключно в прив'язаності до чистоті наших душ. Великий Четвер – знамени для кожного вірянина таїнством останньої вечері Ісуса з учнями-апостолами. На ній він запровадив таїнство Євхаристії або причастя. Ця біблійна подія стала одним із найпопулярніших релігійних сюжетів у мистецтві. Саме Тайна вечеря прикрашає фреску Леонардо да Вінчі на стінописі Міланського монастиря. Це є та вечеря, на якій Господь учредив таїнство причастя. Апостоли нам подають примір бути у ног Христа, причащатися з Його рук, бути Йому вірним. На Тайній вечері ми бачимо антипод, це Іуда. Це той, який не захотів бути у ног Христа, а пішов за деньгами. Сьогодні ж Страсна або Велика П'ятниця – День розп'яття Ісуса Христа. Для православних вірян це найскорботніший день Страсного тижня. У п'ятницю в соборах не відбуваються літургії, а читається Євангеліє про страсті Христові. Страсті – це в переводі страдання. Христос страждить, но молиться за весь мир, за кожного з нас і говорить: «Господи, не вменім, вони не ведають, що творять». А в ніч на неділю у храмах проходитиме святкове богослужіння. Цього року і служби, і освячення пасок у храмах міста проходитимуть, як зазвичай, повідомляють священики. Утім, із дотриманням карантинних вимог. Ірина Павленко, Іван Баранов. Цей день.